Заплющ очі і прислухайся уважніше. Ти почуєш мелодію, яка наповнює це місто, додає йому ще більшої краси та гармонії. О, так, здається, я її чую. Вона прекрасна. Глядачка родом з Луганщини, одна з дітей переселенців, присутніх на виставі, Аліна Хрикіна, каже, що благодійна драма «Аффабель» змушує задуматись над життям. Ця вистава дуже захоплююча, показуючи навіть, як звати персонажів, задумуюся, як ти живеш з цим життям і чи який ти вибираєш шлях, що ти будеш робити подальше і як ти будеш ставитися до інших, як ти будеш сама себе оцінювати, так і буде тебе вести все життя. Тобто після нашої смерті ми будемо відповідати за всі наші вчинки. Співорганізатор заходу, єпископ церкви християн віри Євангельської Івано-Франківської області Юрій Веремій, говорить, що подібні вистави формують особистість дітей. Хочеться, щоб були доглянуті в деякій мірі різні верстви населення. І саме діти, які попали в такі життєві складні обставини. І наша молодь організувала таку виставу «Аффабель» по книзі відомого християнського письменника Джона Бівера, яка розповідає про вікно до вічності. Життя продовжується на землі, і люди живуть собі як хочуть, а все ж таки потрібно буде десь колись стати перед Всевишнім. Організатор заходу, представник християнського молодіжного руху «Орієнтир» Василь Черняк каже, що мета вистави – показати дітям важливість вибору між добром і злом. Ця драма, вона була поставлена для того, щоб показати дітям, різним дітям, яких ми запрошуємо. До речі, ми запрошуємо дітей, які мають різні переживання, тобто дітей-сиріт, дітей, які мають якісь фізичні чи психологічні обмеження, і дітей, яких батьки перебувають в зоні АТО, для того, щоб дітям показати вибір. Основна мета автора – показати цінність людського життя та привернути нашу увагу до неминучої перспективи вічності. По закінченні благодійної драми усвідомлення «Аффабель» на дітей атовців, переселенців та соціально незахищених категорій чекали різноманітні подарунки від благодійної місії «Сумка самарянина». Олександр Букатюк, Назар Вінтонюк, ЮА «Карпати».